Слава Україні! З нами Олександр Баніков. Саш, сьогодні традиційна новорічна гра. Декілька слів по цій події і привітання з Новим роком. Ну, по-перше, хочу всіх причетних до футболу привітати з наступаючим Новим роком. Гарно, що ми такою великою компанією навіть такі складні часи, як чуєте зараз, навіть під трибуну зібралися. Можемо, в ім'я, скажімо, наших хлопців зіграти у футбол, традиційну нашу новорічну гру друзів. Катран сьогодні незвично багато людей навіть зібралося, бачите, що попередні роки нам то коронавірус заважав, то ще щось, але на сьогоднішній день бачимо, що навіть під час масштабної агресії можемо збиратися. Тому дякуємо за це нашим хлопцям, які зараз на фронті, в тилу і так далі. Ну, по грі хочу сказати, що зібралися гарні друзі, гарно провели час. Катран, як звично, зайняв друге місце в кубку. Традиції є традиції, тому всім найголовніше здоров'я, мирного неба над головою, перемоги нашим на фронті, дипломатії і так інше, поразки супернику і всіх наступаючим Новим роком. Дякую.